Слава Україні! Шановні мешканці та захисники Півдня України! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована силами оборони. Ворог продовжує ведення оборонних дій на відступних рубежах, втрачаючи логістику і резерви, не створює ударних угрупувань, намагається тримати основної форми ведення бою дистанційні обстріли. Так, протягом ночі атаковано Одещину 7 ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Одну збито силами протиповітряної оборони. Решта 6 влучили в мирне село. Зруйновано і загорілося 5 приватних будівель. Постраждали школа, будинок культури, декілька інших приватних садиб, автомобілів. Постраждало 6 цивільних осіб, з них одна новороджена дитина. На Миколаївщині вкотре із нетиповим застосуванням зенітно-ракетної системи С-300 обстріляна фермерське господарство та сільськогосподарське угіддя навколо населених пунктів Висунськ, Новий Бук, Лепетиха. Крім того, російські війська накрили вогнем Нікопольський та Криворізький райони. По Нікополю випустили до 40 реактивних снарядів. Є руйнування на 2 промислових підприємствах. Вибухи спричинили там пожежі. У місті пошкоджено кілька приватних будинків і електромережі. У Криворізькому районі ворог ударив з артилерії по Зеленодольській громаді. На щастя, без постраждалих. На морі продовжиться штормова погода. Корабельне угрупування ворожого флоту посилено до 3 ракетних та 3 великих десантних кораблів. Їхні наміри і задачі незмінні. Рівень загроз від застосування в тому числі і 24 ракет типу «Калібр» залишається високим. Не нехтуйте повідомленнями про повітряну небезпеку. Пильнуйте ситуацію і підозрілих осіб. Інформуйте компетентні органи. Не наражайте себе і близьких на неприємності і біду. Не відвідуйте заборонених зон та об'єктів. Не чіпайте підозрілі небезпечні предмети. Інформуйте про таке відповідні структури. Не розголошуйте відомості про діяльність та переміщення наших підрозділів. Не допомагайте ворогу. Вірте в сили оборони. Тримаємо стрій. Все буде Україна!